В ефірі 700 секунд. Сьогодні у випуску, яку інфекцію можуть приносити комарі та як уберегтися від їх укусів. Які ціни на ізмаїльському ринку на сезоні овочі, ягоди та фрукти. В Ізмаїлі відбулися змагання на гіроскутерах. Вітаю у студії Сніжана Щербина. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на 5 липня орієнтовно такі. 231 700 осіб особового складу, 4062 танки, 7917 одиниць бойових броньованих машин, 4288 артилерійських систем, 656 реактивних систем залпового вогню, 395 засобів протиповітряної оборони, 315 літаків, 309 гелікоптерів, 3614 безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, 1264 крилатих ракет, 18 кораблів, 6865 одиниць автомобільної техніки та автоцистерн, 598 одиниць спеціальної техніки. Продовжується прийом патріотично налаштованих та вмотивованих громадян-захисників України для формування стрілецького батальйону ЗСУ «Чорноморська Січ». Ізмаїльський територіальний центр комплектування та соціальної підтримки запрошує військовозобов'язаних громадян України віком від 18 до 60 років, які перебувають на військовому обліку. Внутрішньопереміщені особи або особи, які тимчасово перебувають на території Ізмаїльського району, також можуть приєднатися до лав стрілецького батальйону Одеської області. Під час звернення до Ізмаїльського територіального центру комплектування та соціальної підтримки обов'язково вказуйте, що бажаєте проходити службу саме в стрілецькому батальйоні «Чорноморська Січ». Приєднуйтесь до Сил оборони України та зробіть свій внесок у боротьбу з ворогом. До уваги мешканців Ізмаїльського району. В зв'язку з аварійною ситуацією витоку газу на стальному підземному газопроводі високого тиску, розташованого на вулиці Щорса, 33 у місті Ізмаїлі, та необхідністю виконання ремонтних робіт по усуненню цього витоку. Ізмаїльська районна державна адміністрація повідомляє, що на період виконання робіт терміном на 8 годин 10 липня з 8 години ранку до 16:00 планується відключення споживачів декілька вулиць в місті Ізмаїлі та селі Броска терміном на одну добу. Адреси абонентів, які будуть тимчасово відключені у місті Ізмаїлі: вулиці Локомотивна, Залізнична, Аеродромна, Болградське шосе, 7А31 та село Броска, вулиці Тиха та провулок Тихий. Влітку активізуються комарі, які можуть бути переносниками багатьох небезпечних інфекцій. Як уберегтися від укусів, розповідають спеціалісти-епідеміологи. Докладніше дивіться у сюжеті. Неминучий бонус літнього тепла – комарі. Цьогоріч у різних регіонах України фіксують збільшення їх кількості. Люди відзначають, укуси комах переживаються складніше, а у декого навіть з'являються алергічні реакції – свербіж і набряки. Крім того, комарі можуть бути переносниками ряду небезпечних інфекцій, у тому числі малярії. Яка ситуація із комарами в Ізмаїлі та як захистити себе від укусів цих істот? Ми запитали у спеціалістів Дунайського басейнового відділу відокремленого підрозділу санітарної охорони території. В Ізмаїлі і в регіоні ситуация по малярии относительно благополучная. В течение более полувека местные случаи малярии не регистрируются. Но регион всегда находится в зоне повышенного риска по появлению малярии, так как в энтомофауне города имеются малярийные комары. Окрім малярії, комарі є переносниками таких хвороб, як жовта лихоманка, японський енцефаліт, хвороба Зіка, гарячка долини Ріфт, гарячка Денге та гарячка Західного Нілу. Очаги цього захворювання реєструються спонтанно в багатьох регіонах Європи, в тому числі і в Україні. Заносять визбудителі цього захворювання перельотні птиці, гусі, лебеді, утки. И поэтому надо постоянно быть
готовим к тому, что может появиться это заболевание, эта інфекція і у нас. Водночас однією з найбільш поширених хвороб, що переноситься комарами, є дирофіляріоз. Це захворювання спричинене гельмінтом, який починає розвиватися в тілі людини. Істочником заболевання служить обычно животное семейства псових. Чаще всего на территории города и населенных пунктах это собаки. И комар, насосавшись крови на больном животном, всасывает микроличинки, которые проходят определенный цикл развития в теле комара. Эти личинки поступают в подкожную клетчатку человека, и там вырастает взрослая особь, которая может передвигаться под кожей, это даже можно заметить. Потом она локализуется в каких-то определенных участках. Это может быть глазное яблоко, это может быть просто где-то под кожей или в лимфоузлах, и может вызывать абсцессы, нагноение. Згідно проведеним дослідженням, в Ізмаїлі та Ізмаїльському районі немає комарів, які переносили страшні інфекційні захворювання, відзначила ентомолог. Зафіксований лише невеликий відсоток комах, які можуть бути переносниками малярії. Усі інші – це комарі роду Аедес, яких в народі називають кусаками. Вони существують чаще всього в траві. И особенностью их еще является то, что личинок появляется очень много. И часто такая вот небольшая лужа превращается буквально в биомассу личинок комаров рода Aedes. Поэтому из небольшой площади, с небольшого водоема, несколько квадратных метров, может вылететь сотни тысяч этих комаров. Щороку в Ізмаїлі проводиться сезонна обробка зелених зон та зон відпочинку від нашестя комарів. Однак через те, що обробка проходить лише на території міста, позбутися від них повністю не вдається. Адже вони прилітають з прилеглих водойм та озер. На території міста місцями розмноження комарів є водойма в Степовій Балці між стадіоном і каналізаційно-насосною станцією. Вона вся ізрита многочисленными ямами, копанками, в которых вот застаивается вода. И вот появление вот такого количества комаров – это результат дождливой погоды в текущем сезоне. Там по многим причинам места выплода просто недоступны для обработок. Балка заросла густой высокой растительностью, дно неровное, по ней передвигаться очень сложно. И вместе с тем препарат, который используют для обработок, он оседает на растительности и не поступает на водное зеркало, где находятся личинки. Для того, щоб запобігти укусам комарів, слід дотримуватися простих правил. Якщо ви збираєтеся на природу, краще вибирайте одяг з довгими рукавами, бажано щільної тканини. Використовуйте спеціальні креми, спреї чи лосьйони. Ефективно проти комарів також діє електрофумігатор. Методів боротьби з ними чимало. Обирайте, який вам більше до вподоби. І нехай такі маленькі неприємності, як комарі, не впливають на ваш настрій влітку. Наталя Гаврилова, Теодор Христєв для програми новин. За рік ціни на продукти харчування суттєво подорожчали. Відтак, лише фрукти зросли майже на 45%, а овочі – на 38%. Скільки коштують сезонні ягоди та фрукти і овочі на Ізмаїльському ринку цього літа – подробиці дивіться у сюжеті. За рік ціни на продукти суттєво подорожчали. Відтак, лише фрукти зросли на майже 45%, а овочі – на 38%. Найсуттєвіше влітку на ціни фруктів та овочів впливає сезонний фактор. Теперішні ціни на фрукти дорожчі, ніж були минулого року в аналогічний період. Відтак, вартість зросла десь на 30%. Полуниця на початку травня коштувала в магазинах 150-180 гривень за кілограм, а в опті – десь 120 гривень. Зараз її ціна стала меншою за кілограм на ринку можна віддати 60-70 гривень. Крім того, ціни на фрукти до кінця травня будуть триматися на високому рівні. Також вже другий рік поспіль негативний вплив на ринок України чинить відсутність пропозицій з південних регіонів. І цього року на ягоди, фрукти та овочі з відкритого ґрунту на внутрішньому ринку потраплять пізніше, ніж торік. Причинами такого запізнення стали сильні дощі та холодна температура. Однак ціни все ж таки почнуть знижуватися тоді, коли збільшиться пропозиція від вітчизняних виробників.
листів. Це повинно статися у першій половині червня. Також через те, що овочі та фрукти – це чітко сезонне харчування, саме влітку ціни падають. Тож на овочі аналогічний розвиток події, як і на фрукти. Але в Україні з початку поточного тижня ціна на моркву врожаю 2022 року зросла в середньому на 12%. Українські виробники готові відвантажувати моркву на дешевше за 42-53 гривні за кілограм, залежно від обсягу партії та якості пропонованої продукції. У ситуації, що склалася, ті фермери, які ще мають у своєму розпорядженні певні обсяги тогорічної моркви, отримали можливість вкотре підвищити відпускні ціни. У результаті ціни на моркву в Україні вже в середньому в 3 рази вищі за торішні в аналогічний період. Крім того, попередній рекорд оптової ціни на цибулю для України був встановлений 5 травня 2019 року і становив 33 гривні за кілограм. Оптові ціни на цибулю в Україні відновили своє зростання і досягли абсолютного історичного рекорду і в місцевій валюті, і в доларах США – 48 гривень, оскільки в Україні місцевої цибулі рібчастої практично не залишилося. Сніжана Щербина, Теодор Христів для програми новин. Днями в Ізмаїлі відбулися великі дитячі гонки на гіроскутерах. Враховуючи складну ситуацію в країні, хочеться, щоб наші діти не втрачали дитинство. Тому Ротаракт зробив все можливе, аби діти отримали незабутні та яскраві емоції. Докладніше дивіться далі. В Ізмаїлі до Дня молоді днями відбувся дитячий чемпіонат з перегонів на гіроскутерах. Організаторами виступила молодіжна громадська організація «Ротаракт Клаб Ізмаїл». У змаганнях могли взяти участь усі охочі. Сьогодні відбувся черговий благодійний захід, організований нами. Це гонки на гіроскутерах, які ми організували для дітей нашого міста. У нашому благодійному заході взяли участь 13 учасників. Це діти від 6 до 14 років. Діти на сучасних засобах пересування, таких гаджетах, як гіроборди, мали подолати смугу перешкод. Судді змагань фіксували час проходження дистанції, і найкращими спортсменами стали ті, хто проїхав трасу швидше за інших. Гіроскутери надали всім, хто хотів узяти участь у перегонах. Організатором заходу виступило молодіжне відгалуження Rotary Club «Ізмаїл Ротаракт», в якому панує підростаюче покоління. І на рахунку молодіжної організації вже кілька успішно проведених благодійних заходів. Тож і цього року Ротаракт вирішив задіяти підростаюче покоління для популяризації здорового спортивного способу життя в Ізмаїлі. Після завершення активної частини змагання відбулося урочисте нагородження переможців. Усіх учасників нагородили медалями, солодкими та цінними призами. Я сьогодні завоював перше місце і отримав приз. Я хочу ще в змаганнях участвувати. И хочу побеждать медаль. Я впервые участвую в таких соревнованиях на гироскутерах. Мне все очень понравилось. Мне это принесло массу удовольствия. Сніжана Щербина, Наталя Маленко для програми новин. Поліцейські Одещини вилучили з незаконного обігу тютюнові вироби та алкогольні напої на загальну суму понад 14 мільйонів гривень. За результатами півторамісячної роботи правоохоронці з детінізації сфери торгівлі під акцизними товарами було вилучено з незаконного товарообігу понад 75 тисяч пачок цигарок та 35 тисяч літрів алкоголю. Всього відносно громадян, які знехтували встановленими правилами, склали 637 адміністративні протоколи. Правопорушників притягують до відповідальності за порушення правил торгівлі пивом, алкогольними, слабоалкогольними напоями, тютюновими виробами, електронними сигаретами та рідинами, що використовуються в електронних сигаретах, пристроями для споживання тютюнових виробів без їх згоряння на порядку провадження господарської діяльності. Також в рамках кримінальних проваджень, розпочатих за ознаками статті 199 «Виготовлення, зберігання, придбання, перевезення, пересилання, ввезення в Україну з метою використання при продажу товарів, збуту або збут підроблених грошей, державних цінних паперів, що існують у паперовій формі, білетів державної лотереї, марок акцизного податку чи голографічних захисних елементів» та статті 204 «Незаконне виготовлення, зберігання, збут або транспортування з метою збуту під акцизних товарів». Кримінального кодексу України чотирьом фігурантам вже повідомлено про підозри. Суб'єктам господарювання, що порушили чинне законодавство, в залежності від тяжкості скоєного, загрожує покарання від штрафу до позбавлення волі із конфіскацією незаконного товару та отриманого за нього виторгу. Поліція Одещини вчергове закликає громадян керуватися у своїй діяльності вимогами чинного законодавства, адже порушення тягнуть за собою покарання.
Що стосується курсу валют та прогнози погоди, дивіться далі. Долар США – купівля 36 гривень 75 копійок, продаж 37 гривень 40 копійок. Євро – купівля 40 гривень 40 копійок, продаж 41 гривня. Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, в Ізмаїлі мінлива хмарність без опадів. Вітер південно-східний 4-9 метрів на секунду. Температура повітря вночі 18-20 градусів тепла, в день 32-34 градуси вище нуля. В Одесі мінлива хмарність без опадів. Вітер південно-східний 3-8 метрів на секунду. Температура повітря вночі 21-23 градуси тепла, в день 33-35 градусів вище нуля. Усі випуски програми «700 секунд» ви можете переглянути на нашому сайті ismailtv.com, на YouTube-каналі та у соціальній мережі Facebook. На сьогодні це усі новини. Бережіть себе. До нових зустрічей в ефірі.